Якось вчора опять решил. Шо було, шо? Тому ну, не щастить із діваками, но все одно буду то старатись. Домагатися вчора до одної подхожуський спосіб їм знайшов, знаєш собі. Дівушка, кажу, а ви животних любите? Ну, вона що? Кажу, та чи не люблю, як не люблю? Я кажу, беріть мене, я така скотина, кажу. Василю, саме меру солювати до завтра. Слухай, треба мені деякого пса, ти не знаєш, кого би продавав? Бо я то... мав, а ти не хочеш такого там мав? А, то твій кай то? Він не ліняє, случайно, там, бо мене так почали сібати... Так де, Василю, що ти таке собі навіть думав? Ні. Хоч вірний? Звісно, вірний. Навіть будемо ти по секрету, я вже його четвертий раз продаву. Ну так, куплю як ні. Ну, Василю, що тепер думав? Страшно, ні. Діти, які тепер ушли, стали, розумієш? Ти ще сам дитина, мамо. Два роки, розумієш, дітям тепер, каже, no. Вже гав, вже собі в телефоні довбать, розкачує, удалять, перекачує, перешемітловує. А я що робив два роки? Ну що зробив два роки? Що, пісок їм їв. Ну то ні, я теж. Костю, то, видить мені, що буду в больницю, ти малося провірити. Мені це много все, чого, видите, що ти? З організмом щось у мене не то, слухай. Чому проблема, що є? Що ти нараз починаєш, що ти нараз на мене зглядом такий, ти проблема у мене з організмом. Яка нить, він що? Та як, зрай, позирав на диван, no. Хочу полежати. No. Позирав на їду, хочу їсти, розумієш? Конечно, no. Я позирав на пиво, хочу пити. Я, yeah. Позирав на роботу, а робитися не хочу, слухай. Але, Василю, брат. Чекай, ану, раз, все. Слухай, чекай, раз загадка сіся у кросворді. Ну, туди, місто на кладбищові, де сидить сторож. Місто на кладбищові, де сидить сторож? А. Живий ворог. Костю. Що? Вчора позирав новости, слухай, страшное. Такое страшное в нашій стране сотворить. Що ж там, ну, всяк лем страшное вказує. Що? Що ще страшніше? У нашій стране, будь сокотливий, але, в нашій струні, Ну? Каждый третий умирає від алкоголізму. Ти ж, Василю, якого щастя на нас упало, нас лем двоє.